молоді, хоч усі на світі, ти моє не отримав серце. Незалежна я і свободна, я смачна, але страва з перцем. Хоч загарбаєш цілий всесвіт, ти на мене не маєш права. Ти купити мене не зможеш, я смачна, але з перцем страва. Про соціальні проблеми піснею кримсько-татарська співачка Ельзара Баталова презентувала кліп «Страва з перцем». Його задумали і зняли ще 4 роки тому, але зараз він актуальніший, зауважує співачка. Это независимый художественный взгляд на происходящее в нашей стране, вообще в целом мире, поскольку я открываю некие раны социальных явлений в клипе, благодаря волшебству. У меня есть волшебные очки, благодаря которым я вижу суть происходящего. У кліпі Ельзара виступає в ролі журналістки, яка говорить правду в політичному ток-шоу, де олігархи та депутати показують своє справжнє обличчя. Страва, молоді, хоч всі на світі, ти моє не отримав серце. Незалежна я і свободна, я смачна, але страва з перцем. Об'єднання та нормальний людський діалог між членами родини, друзями, колегами, політиками та різними країнами може допомогти вирішити всі соціальні проблеми, впевнена співачка. Крымско-татарский народ очень настрадался. Мы, как никто, знаем, что такое социальная несправедливость. Мы стремимся к социальной справедливости во всем мире. И сейчас время такое объединения. Объединение, даже в Давосе недавно об этом говорили, о социальной справедливости и объединения всех людей. Слова пісні та музику до неї написав український композитор та режисер Сергій Круценко. До зйомок кліпу долучилися як аматори, так і професійні актори. Серед них Дмитро Оськін, який зіграв роль олігарха. Також у зйомках взяла участь танцівниця Анастасія Савенко. Вона знялася в епізоді, де порушується проблема якості освіти. Виконавчим продюсером кліпу є Андрій Волошин. Нас цікавлять соціальні конфлікти. Соціальні конфлікти в тому сенсі, як їх розв'язувати, як їх позбуватись, як їх переживати і йти далі. Нам взагалі як суспільству, як Україні, як розвиваючійся державі. Окрім української, є ще й турецька версія пісні «Ачтим Єлькен Лерімі» – «Підняла вітрила». Вона була створена в колаборації з відомим композитором та поетом Ерханом Гулейрузом. Наступного року Ельзара Баталова презентуватиме її в Туреччині на телеканалі ТРТ М'юзік. Інна Полякова, Іслям Пінка, Заман, АТР.